Як я вийшов з положення, щоб зняти клапана? Вирізав з труби таку приспособу. Ставлю її. Прикручую ключик. Так, прикручується ключик. Це навіть одною рукою можна робити. Так. Дивіться. Не дуже легко виходять, бачите? Витягнув і можна розбирати. Ну, він зразу сухарики не виходили, туго йшло. Я молоточком по ключу так пару раз стукнув і вони розсухарилися. Ну, а тепер починаємо складати в зворотному напрямку. Це ключик. Жінки. Ромисло не мішало, не заважало. Вставляємо сухарики. Наш самодельний розсухарювач. В общем, якось так. Ну, стоїть нормально. Можна ставити головку.